3-го числа приїхав, 5-го вже вийшов на роботу. Валерія з рідного дому вигнала війна. Його й досі давлять сльози при згадці про Краматорськ. Там і досі його батьки. Валерій з дружиною та двома дітьми виїхав за кілька днів до того, як росіяни вдарили по Краматорському вокзалу. Тоді окупанти вбили 61 людину, 121 покалічили. У місті стало дуже небезпечно, було багато вибухів, місто у нас невелике і дуже діти боялись. І для збереження, самозбереження ми вирішили переїхати до Дніпра. Та в Дніпро Валерій їхав не на порожнє місце. Тут його вже чекала робота, така сама, як і вдома, і в тій же мережі торговельних центрів. Специфіка, понятна, вона мені не нова, я це все проходив вже, це для мене дуже не нове. Колектив дуже гарно прийняв, тому що я 50% колективу вже знав раніше. Ми спілкувалися, я проходив практику у цьому маркеті в 19-му році. Чекала роботу і родина Поліщук. Вони теж з Краматорська. Там Максим разом з дружиною працювали в торговельному центрі. Дніпровські колеги прийняли їх у свою родину. Коли ми переїжджали, то в нас був такий персональний бот, нам наш директор віддавав всю інформацію по містах, по городах, де які вільні місця. Тобто ми могли питатися, до якого городу ми хочемо, і нам шукали цю роботу. Мною було поставлено питання до Дніпра. Дякую Дніпру, зразу обрав. Тобто ми приїхали, зняли квартиру та почали працювати. Лише в одному з дніпровських торговельних центрів великої мережі роботу знайшли 85 переселенців з Краматорська, Бахмута, Харкова та Маріуполя. У нас був встроєний чат такий, де працівники бачили на кожному торгівельному центрі, які є посади, що пропонувалося, зустрічали усіх, надавали розміщення або торгівельному центрі з родинами, зустрічали харчування повністю, розміщення там десь або в інших містах надавалось житло, бо можливо, треба було зустріти і людям дати час перепочити, і вони там рухалися далі, або вони приймали рішення і працювали вже тут, зупинялися працювати на різних посадах. За 18 місяців війни у Дніпрі знайшли роботу 60 тисяч вимушених гостей. Влаштувались як на приватні підприємства, так і бюджетні. Для більш ефективної комунікації між роботодавцями і шукачами роботи інспекція з питань праці створила телеграм-канал. Через нього працевлаштувалося понад 22 тисячі людей і не лише переселенців. Це було безпосередньо прийнято велика кількість осіб на роботу в департаменти та підлегле комунальне підприємство, заклади та установи. Найбільша кількість осіб була працевлаштована у заклади медицини. Це приблизно 3 тисячі осіб. Якщо вести мову про департамент гуманітарної політики, якою підпорядковані всі середні школи, позашкільна освіта, спортивні школи, музикальні школи і таке інше, там працевлаштовано було 1500 осіб, серед яких також є вимушено переміщені особи. Та як би добре Дніпро не приймав вимушених гостей, вони мають мрію. Повертатись додому. Я повернуся до Краматорська і передам той опит, який я тут поучив у Дніпрі, я його буду відстраювати у Краматорську. Ольга Величко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».